За те, що Господь дарував нам таку можливість, і ми є в домі молитви, мені хочеться сказати слава нашому Господу. І знаєте, проїжджаючи такими багатьма церквами, я дуже часто удивляюсь і радуюсь, що в мене є велика рідня, браття, сестри. І то ми всі разом, ті, хто служить Господу, нас Господь зріднив. Кажеться, так проглядаючи по родах, дуже рідко знаходиш такі знайомі лиця, але я відчуваю себе тут, як в своєму домі, як в своїй сім'ї. Тому що на цьому місці є наш добрий отець, добрий батько. І тому хай наповниться серця наше для того, щоб славити нашого Господа, бо він достоїн слави. У мене є слово, і я буду говорити на цьому місці, хоч коротенько буду говорити, але я хотів би, щоб воно коснулося нашого серця. І воно буде касатись не тільки старших людей, не тільки молоді, не тільки підростків, але всіх, і навіть дітей. І я хотів би, щоб ми прислухались до цього слова, тому що воно потрібне для нас. Я читаю місце, яке записане у 2 главі пророка Наума. Перший віршик читає таке слово. «Поднімається на тебе розрушитель, охраняй твердині, стерігай дорогу, укріпи чесла, собирайся з силами». Ось такий віршик Священного Писання. «Поднімається на тебе розрушитель». Ми сьогодні могли слухати Слово Господнє, але я хотів би в заключній цій проповіді ще раз нагадати це місце. «Поднімається на тебе розрушитель». Браття, сестри, і ми дуже часто так уявляємо моменти нашого життя і бачимо оті моменти, де ми слабним, де ми сильнішим, і кажеться, який розрушитель піднімається для нас. Ворог розкинув свої сітки по всій землі, і він ловить сьогодні християнина, хоче ізбраних взяти. Браття, сестри, піднімається на тебе розрушитель. І якщо подивитись на оце слово «розрушитель», то ми можемо подивитись на самі знайомі моменти нашого життя, вирази нашого життя. От кажеться інтернет, коли подивишся, входиш в сеть. А таких сіток є дуже багато. Сеть – телефонна сеть, телевізіонна сеть, сеть магазину, сеть складов, браття, сестри. І в любу сеть ми можемо попасти і кажеться, Господи, дай тут на землі так пройти, щоб не заплутатись ні в якій сеті. Щоб не заплутатись. А це треба не просто йти, браття, сестри. І коли я дивлюсь на це місце, чому Наум так закликає нас і каже, піднімається на тебе розрушитель, і ми дивимося, що зруйнівною силою йде цей розрушитель. Він касається навіть і сильних, і дивиться, що руки ослабівають. Але сьогодні розрушитель піднімається. Ну що нам потрібно робити? І коли я читаю це місце, тут Наум закликає і каже таке слово, охраняй твердині. Браття, сестри, охраняти твердині. Які твердині ми можемо сьогодні охраняти? Ми дивимося, що, читаючи Слово Боже, знаходимо місця Священного Писання, де Христос каже за того, хто строїв дім свій на камені, і він написано «углубився». Я знаю, що Слово Боже – це є велика твердиня. Слово Боже – це є велика твердиня. І навіть коли ми читаємо до євреїв, апостол Павел каже, і ми приємля царство непоколебимое, будемо хранити благодать. Браття, сестри, охраняй твердині. Муж, який поставив дім свій на камені, Слово Боже каже, це благорозумний чоловік. А який не ставив основи священного писання в своєму житті, написано безрозумний. Охраняй твердині. Мені приходиться припоминати не один раз моменти із свого дитинства. І кажеться, пригадуючи такі моменти, коли в нас трошки ще була, я запам'ятав ті моменти, оті гоніння, коли переписували, заходили в церкви, в доми, браття, сестри. І я не знаю, по якій причині я залишився вдома, батьки пішли на служіння, але я залишився вдома, знаю, моя старша сестра була там, і вона підійшла до мене, каже, Вася, чи ти хочеш отримати духовне хрещення? Їй було приблизно 9 років, мені десь 6-7 років. Каже, Вася, ти хочеш отримати духовне хрещення? А я знав, що це таке, браття, сестри. Я знав, що це таке, я кажу, хочу.
Каже, вставай, там групка така була, в той уголок. Ми зараз помолимося за тебе, і тебе Бог хрестить Духом Святим. І знаєте, я там став на коліна, вона, піднявшись на ноги, положила на мене руки, помолилась, вона вже тоді була хрещена Духом Святим. І я заговорив на інших мовах, браті і сестри. Отак, кажеться, ну, для дітей 6-7 років, хто зараз скаже, що воно ну, цінне, стремиться до цього. Зараз дуже часто воно помаленьку відходить далі. І кажеться, що воно дає для таких дітей? Я пам'ятаю такі виразні моменти в своєму житті. Одного разу вона підходить, каже, Вася, скільки ти раз сьогодні молився? Я кажу, 23, а я, каже, 25. І теж я не пам'ятаю, яка молитва була. До чого душа стремилась в такі молоденькі роки, дитячі роки. Але, браті і сестри, був вже той істочник, який запалював, і який, можливо, заводив якусь кімнату в оголок, щоб молитись. І знаєте, там була молитва. Ну, кажеться, ну молитва молитвою. Але питання, прийшов час випробування. Прийшов час випробування. І одного разу я пам'ятаю в нас в домі, коли я ще так добре пам'ятаю ті моменти, коли мама вже проходила від дивана до дивана, просто не могла йти, їй врачі сказали, що остання стадія – рак груді. І вони ще трошки скривали це, вже сказали все рівно, операцію не будемо робити ніяку, бо не поможе, тим більше, каже, ви віруючі, ми не будемо цього робити. І вже отак ми знали приговор підписаний. Ми, діти, ще не зовсім замічали, ще були молоді, але, браття, сестри, я знаю, одного разу тато прийшов і каже, що ми будемо молитись, тому що наша мама скоро буде помирати. Браття, сестри, і тоді молитва наша, дитяча молитва була в домі нашому. А Бог присилає свого сосуда в наш дім. І каже, ви поставили і сказали, що буде отак і так. Але каже, а де я діну сльози дітей? Браття, сестри, чи це не є наша твердиня? Коли Дух Святий починає управляти життям нашим, каже, де я діну сльози дітей? І я подивився, що не тільки там Він утре наші сльози, браття, сестри, не тільки там. Но того, хто вірить в Бога, того, хто має основу тверду в Бога, Він тут витре ваші сльози. Він тут вміє витерти сльози, і Він замінить оті сльози в сльози радості, коли ми в церкві будемо воспівати хвалу для Господа, тому що Він достоїн слави. Браті і сестри, Слово Боже каже, охороняй твердині. Провірайте наші твердині, які ми ставимо в нашому житті. Можливо, ми опору ставимо фінанси. Можливо, ми ще щось, план ставимо обогащатись. І каже, на всю сеть, на всю землю ця сеть розляжеться. Ворог піднімається розрушитель, але каже, охороняй твердині. І ми йдемо на це місце, слухаємо Слово Боже, щоб розуміти, як нам іти по цій дорозі. Але коли я згадав за Дух Святий, який повинні ми мати, і Він буде керувати нашим життям, браття, сестри, то є цінна, то є твердиня нашого життя. І блаженна людина, може багато сліз в сім'ї є, може багато гора, збирайте в сім'ї, робіть оту молитву, я знаю, що Бог є відповідаючий в нашому житті. Охороняй твердиню. Коли ми дивимося ще деякі ступеня, тут Наум оставив для нас, написано, стережи дорогу. Кажете, яку дорогу стерегти? Ми сьогодні ставимо і відеокамери, і наблюдення різні робимо навіть в наших домах, в наших кімнатах, браті і сестри. Але коли я читаю Слово Боже, то написано, каже Христос, я є дорога, правда і життя. Я є дорога. Як я нагадав, апостол Павло до євреїв каже, що явилась благодать Божа спасительна, до тіта каже, а до євреїв, коли ми читаємо, то ми приємля царство непоколібімоє, що будемо хранити? Благодать. Кажеться, благодать хранити, її колись хранили там, в гробі, каменем приложили. Хто міг сохранити отам, в тому гробі благодать? Між мертвими благодать не може бути. А благодать Божа буде між живими, якщо ми хранимо їм. І для чого хранити? Каже, якою будемо служити Богу, благогодно, з благовінням, страхом, тому що Бог наш є огонь поїдаючий. Ми маємо служити Богу отією благодаттю. Якщо без благодаті наше служіння, воно нікому не потрібне. Воно не принесе ніякої пользи. І Слово Боже каже, наблюдай за дорогою, охороняй дороги свої.
Подивись, чи ота дорога правди і життя є в твоєму житті, чи Христос є на твоїх дорогах, чи, можливо, ти вже відступив трошки назад і сам свою дорогу управляєш в своєму житті. Слово Боже закликає до нас. Коли ми дивимося ще тут вирази Священного Писання, написано «укріпіть чресла». Колись до Іова Бог бачив його положення. І до Іова каже: «Іов, припояш нині чресла свої, як муж. Я буду спрашивати тебе, а ти відповідай мені. Припояш нині чресла, як муж». Друже дорогий, я хотів би, щоб не тільки до Іова, я хотів би, щоб мене і тебе сьогодні питав Господь, і щоб я відповідав. Я хотів би мати з'єднання з Богом. Друге місце каже: «Припояще нині чресла ума вашого істиною». Тоже припоясання повинно бути. Знаєте, якщо ми розпоясані, то ми можемо бачити різні ситуації в нашому житті. Навіть Христос, коли говорив на землі, він бачив, що не все зерно, те, що він сіє в серця людей, буде прийнято. Прилетять пташки і позабирають. І я так собі дивлюсь на ті моменти Священного Писання, воно так і в нас буває. От кажеться, ворог забирає дуже хороше зерно, а своє зерно оставляє. Коли не один раз приходиш додому і роздумуєш, що проповідували, яка тема була в служінні, ми можемо побачити і часом виражаємо такий вислів в нашому житті. Ну, пам'ять, як оте решето вже, не зовсім тримає. Але, браті і сестри, якщо хтось скаже якось, ну, як кажуть, християнського анекдота, чи щось таке, щоб посміятись, то приходиш додому і пам'ятається воно, залишається в пам'яті. Чого? Ворог свого не бере. Ворог свого не бере, а він хоче, щоб забрати те, що Боже, і щоб воно не возросло. Наскільки нам сьогодні, це не провал пам'яті, браті і сестри. Якщо ми сьогодні шукаємо, що скаже нам Господь, він скаже нам слово, і нам потрібно прийняти те слово. І як важливо нам, щоб ми були припоясані, щоб почути те слово і дати відповідь перед Богом. Якщо ми розпоясані, ми це слово не зможемо сохранити. Припояснені чесно свої, як муж. Коли ми дивимося, ще тут написано один вираз. Собирайся з силами. Собирайся з силами. Кажеться, в цьому слові особо багато не написано, браття, сестри. Але я сьогодні скажу, що це слово звучить до кожного із нас. І, можливо, мама чи тато, які сьогодні стоять в молитві за дітей своїх, вони вже руки опустили, вони вже не бачать, ну, якби сказати, не живуть тою вірою. Але сьогодні слово Боже закликає. Розрушитель піднімається, но ти собирайся з силами. І я дивлюсь в тому малому, що мали люди. Представте, та жінка каже: у мене нема нічого, у мене масло є в домі своєму. Достаточно для того, щоб ти жив і твоя сім'я. Достаточно це для Бога. Бог користується малим нашим для того, щоб його возростити. І ми сьогодні маємо те служіння. Ми, можливо, дивимося, що наші руки опускаються. Можливо, хто прийшов на це місце і каже, що вже оце помолюсь перед Богом, вже сили не маєте вперед. А Слово Боже сьогодні звучить і каже: собирайся з силами. Потрібно нам стояти проти ворога сьогодні. Не опускай своїх рук, тому що перемога є з тим, хто надіється на Бога. І як важливо нам сьогодні звернути увагу на те, нам потрібно зібратися силами. І ми дивимося, жінка одна збирає дрова і каже: Ілля, дай мені попити води. Іде, щоб взяти тої води. Каже: і кусок хліба візьми з собою. Нема в мене. Оце я назбираю дров, приготовлю оці ліпьошки, з'їмо з сином і помрем. Каже: ні, так говорить Господь. Масло в кувшині не убуде, і в каці хліб теж не убуде. До того часу, коли дощ буде на землю. Собирайся з силами. Як важливо нам сьогодні пороздумувати, чому Бог направляє сьогодні це слово до нас. А Слово Боже закликає, піднімається на тебе розрушитель і каже: охраняй твердині, стерги дорогу, припояж чесла свої і собирайся з силами. І ми зараз будемо молитись. Я хотів би, щоб ми кожен із нас задумались над цими моментами. Можливо, нам треба зараз припоясатись, можливо, собратись із силами своїми і ще воззвати до нашого Господа, хто виходить на зустріч навіть у самих тяжких моментах життя і каже, що я тут. Я хотів би, щоб кожен із нас почув, що Господь є тут і Він хоче робити свою роботу в нашому житті, укріпити наші сили.
Сказати, що я є той самий Бог, незмінний Бог, і Він вийде на зустріч. Можливо, у вас тривога в сім'ї, біда якась. Собирайся з силами сьогодні. Готовся, подивись на свої твердині, на свої основи. У нас є християн, живий Бог, який управляє життям людей, сімей. І не одне місце каже, ти спасешся, і домашні твої, спасеш себе, і тих, хто слухати буде тебе. Браття, сестри, собирайтесь силами. Ми зараз будемо за все дякувати. Але я хотів би, щоб оця предосторога, яка сьогодні прозвучала, піднімається проти тебе розрушитель, щоб вона не розрушила нас. Бо отой розрушитель не тільки сім'ї рушить, не тільки в серці рушить спокій. Той розрушитель рушить церкви. Той розрушитель ділить нас, братів і сестер, ділить нас, сім'ю, близьких, рідних. Той розрушитель хоче забрати добре сім'я. А я хотів би, щоб ми зібрались в силах і возвали до Бога того, хто є відповідаючий Бог. А Він є на цьому місці. І ми Йому одному принесемо хвалу і подяку і будемо просити Божого благословення, щоб в нас було припоясання, щоб ми були як воїни нашого Господа Ісуса Христа і прославляли ім'я Господнє, бо Він достоїн слави. За все дякуємо. Амінь.